Я стою тут з 3-ї ночі, чергуємо, дивимося. Наше завдання не допустити провокацій з будь-якої сторони. У нас є мирний мітинг, у нас є всі документи. На проведення цього заходу ми дороги не перекриваємо, машини спокійно їздять, люди спокійно ходять, поліція так само поруч з нами. Вони нам допомагають перевіряти машини, якщо це потрібно, так як у нас немає таких повноважень. Ми будемо стояти, поки все, скажімо, не втихомириться, не стане сенсу місця, і коли буде достовірна інформація, що людей поселили в належне місце. Ми якісь звірі. Ми не звірі. Ми знаємо, ми віримо, що то такі самі люди, як я, може, дехто і мої однолітки. Але якщо ті люди насправді хворі, а населення в нас до санаторії дуже близько, дуже. Я тут живу вже 10 років, і я боюсь за своїх дітей. Стоїмо довго, стоїмо від понеділка, і стояти будемо скільки треба буде. Треба буде місяць, будемо стояли, ми до того нам не привикати. Ми стояли на Майдані, ми з нього не втекли. Якщо будемо робити таким чином, як зараз все робиться, то будемо робити тут другий Майдан, бо нас до того змушують. Нам сказали, що в нас буде силовий розгін, ми того просто не допустимо. Зараз просто мирний протест, але якщо ми всі на телефонах, ми всі люди по селах сидять, сказали, якщо треба, будемо дзвони бити, що всі збігалися. Лічно я живу від санаторію в 50 метрах. У мене перший будинок до санаторію Медобори. Там люди відпочивають за кордону, там маленькі діти. Там весь персонал, там 200 чоловік персоналу. Як може бути пристосований там медичний працівник? Я не знаю, чи вони мають марливі пов'язки.